У нас щотижня я бачу плюс 1000 в середньому захворілих на день. Ну, статистично. Але якість лікування, давайте, ну, тут ніхто не сперечається, але, на жаль, про ці цифри ніхто не говорить. Візьміть Францію, візьміть Англію, візьміть Італію, візьміть інші країни. У нас майже найнижчий в Європі показник смертності. Це пов'язують з кількістю тестів, які в нас роблять. А де тут логіка? Дійсно, лікарі знають, як лікувати ковід-захворіли. Вони навчились, вони у нас дуже швидкі. Італійці не просто так запрошували наших.